Доброго вечора. Це програма «В об'єктиві». Я її ведучий Володимир Перегінець. У нашій студії В'ячеслав Брюховецький, науковець, освітянин і герой України, президент Києво-Могилянської академії і, можливо, політик. Вітаю, В'ячеслава Степановичу. Доброго вечора. Чи вважаєте ви себе політиком у повному розумінні цього слова? У повному розумінні ні, звісно. Але взагалі людей, які не були би причетні до політики, їх просто не існує, тому що навіть якщо ти демонстративно не причетний до політики, це вже є певна політика. Ти ставиш собі таку мету твоєї діяльності. Насправді, я займався політикою, ну, принаймні, один рік я віддав створенню Народного руху України свого часу. На початках, я так розумію. Ну, так? На самих початках. Але я, коли почав академією займатися, ну, мені багато пропонували йти народні депутати, міністром пропонували навіть один раз віце-прем'єром з гуманітарних питань. Я завжди відмовлявся. Мої аргументи були дуже прості. Я розумів, що може я був би і не гіршим депутатом, але все одно це був би дилетант, який не мав відповідної підготовки. Ну, те, що зрештою наша Верховна Рада, скажімо, і була в ці роки. Були дуже хороші люди, які просто не знали, як це робиться. Я поставив собі свідомо іншу мету. Краще я підготую 100 чи 200 чи 300 політиків підготовлених, ніж буду ще одним дилетантом політиці. І, власне кажучи, тому і політикою не займався. І вдалося вам підготувати тих політиків, про які ви говорили, 100-200? Вдалося. Ну, навіть чином? Можемо сказати, що сьогодні шестеро людей на високих посадах в уряді, три міністри було. Ну, зараз Шеремета пішов, ну, але це теж позиція. Чоловік побачив, що ні, він іде. А це теж наш чоловік, другий – це наш Квіт, і третій – Остап Семерак. Це міністри і ще три заступники міністрів, перші заступники міністрів. Так що, але це не все, це ще є депутати Верховної Ради, депутати Київської Ради, депутати різних обласних рад. А крім того, є багато аналітиків, політологів, які підготовлені в академії, і їх теж можна, скажімо, Олександр Палій досить відомий, це наш політолог. А крім того, все, що роблять, скажімо, у сфері публічної діяльності, багато випускників Могилянки, це є політика. Хоча ми ж не тільки політиків готуємо, це тільки невелика частина наших випускників. Скажіть, будь ласка, яку найбільш своїм учням, яку найбільшу пораду даєте політиці? Що їхня головна характеристика має бути для політика, для тих учнів, яких ви виховали? Намагайся бути чесним настільки, наскільки це тобі твоя совість підказує. Бо в політиці що найгірше є, що там дуже важко бути чесним. І там, більше того, я вам скажу, там неможливо бути чесним, тому що в політиці все одно почуваєш себе нечесним, тому що інколи, коли ти бачиш падлюку, ти мусиш їй подати руку. А в нормальному житті я такого не роблю. Ви не робите цього? Ні. Такого, в мене є певні люди, яким я публічно не подавав руку. Дуже відомі люди, я не буду називати їх імен, вони прекрасно знають. Але вони ображаються за це чи ні? Чи вони ображаються? Так. Звичайно, ображають. Ну, більше там погрози навіть були. От і один із них мені сказав, якби не ваш вік, я би зараз вам побив тут публічно морду. Я, правда, сказав, що я можу дати здачі. Даремно ти думаєш, що ти молодий. Ну, але то негідник. От, але який дуже часто крутився на телеефірах, а зараз після Майдану втік. І ось війна йде, і його не видно, великого патріота нібито України, його не видно. Але закінчиться війна, він з'явиться і буде розповідати, що він десь був, але він не є в Україні. Тобто, дуже важко. От у мене є один дуже добрий знайомий і дуже порядна людина. І він мені колись розповідав, він йшов в народні депутати. І один з народних депутатів попереднього там скликання –
сказав йому, я тобі допоможу стати депутатом. І він каже, я йому повірив, а потім я зрозумів, що він проти мене працює. Як же це може так? Я кажу, ну, розумієш, треба розуміти і дивитися, з ким маєш до діла. І далі він каже, ну, я говорю так, як я думаю все. Я кажу, ну, але в політиці так не буває. Інколи політик мусить промовчати. Бо для політика головне перемогти, а не сказати, що ти думаєш про когось. Він каже, ну я так не можу. Не йди в політику, все дуже просто. Так що політика – це специфічна діяльність, і вона потрібна, і дуже потрібна. В Україні бракує кваліфікованих політиків, ну, але я особисто цим займатися не хочу. Скажіть, будь ласка, серед тих політичних сил, які зараз існують, які зараз в політиці, кого би ви могли виділити? Чи є серед них чесні політичні сили, наскільки вони можливі в політиці? Ну, на вашу абсолютно, думку. Абсолютно, як я повторю, абсолютно чесно жодних в політиці не був, взагалі просто не буває. Це не є політики. А якась зразок якийсь, ну хоча б близький до ідеалу. Ну, якщо близький до ідеалу, ну, я міг би назвати, от був такий політик, він сьогодні вже не політик, Іван Дзюба. Він був міністром. Це була неймовірно чесна людина, яка переживала за це все. Але він справді не був за духом своїм. От для мене це ніби ідеал, ну, ідеал такий, ну, морального поводження в політиці, але це не ефективне поводження в політиці. Ну, скажімо, ідеалом можна би, я би назвав Андрія Сахарова, який, звичайно, був політиком, і це був просто винятково чесний чоловік. От якби всі діяли так, як він, ну, то було би щось. Якщо говорити про сучасні політичні сили, ну, я можу сказати, що я підтримую президента України, підтримую його політичну силу, хоч не всі учасники мені там подобаються. Підтримую Арсенія Яценюка і його політичну силу, тому що я теж маю претензії, ну, внутрішні претензії до цієї сили і до конкретних осіб, які там є. Але, знаєте, ми виграли, фактично вже виграли війну в Росії. Те, що сталося вчора, чи коли Путін сказав відводити війська, це означає, що, ну, все. Ну, не все, тому що залишилася та ракова пухлина у вигляді Донбасу. Але, ви знаєте, врахуємо, що коли почалася війна, українська армія була майже знищена. І вже майже не було. Янукович її б доконав, якби ще рік чекати. Власне, Путін чекав 2015 року, щоб цей проєкт Новоросії, так званий, запустити. Але йому перебив Майдан. Він мусив піти, ще не повністю знищивши армію, не повністю знищивши міліцію і СБУ, майже знищивши, за рахунок своїх агентів. Там вже сиділи агенти Москви, а міністрами були люди, які ще там кілька років тому були громадянами України і служили або в спецслужбах Росії, або в армії російській. Тому треба схилитися перед цим урядом, який можна критикувати, і є за що критикувати. Але за те, що вони перемогли в війні, в дуже нерівній війні, це заслуга, звичайно, насамперед наших солдат і офіцерів, тих, які чесно воювали. Але це заслуга уряду, який цей уряд зміг це зробити. Ну, скажімо, мені в певних моментах імпонує партія Садового, хоча це ніби львівський такий регіональний Київ, проект. Але так. Він в Києві вже розгортається, знаєте, є люди, які тобто він поступово йде до всеукраїнського такого проекту. Ну, інших я би, може, і не назвав зараз. От я б сказав це про такі три сили, які мені, ну, найбільш, принаймні, до душі припадають. Зрозуміло. Повертаючись до теми війни, чи, от виходячи з сьогоднішньої ситуації, чи могли ви сказати, що її можна було уникнути, якщо би прийняти ті чи інші дії в певний час?
не можна було уникнути. По-перше, Росія ніколи би не уникла цього, угу. А по-друге, Росія хотіла, щоб ще в Криму Україна почала воювати. Тоді би був привід, це вони першими почали війну. Ми там якісь мирні зелені чоловічки ходили, угу. І, а в Росії прекрасно розуміли, що потенціал української армії дуже низький. Тому що вона просто була знищена. Навіть тими популістськими рішеннями про перехід на контрактну службу в армії. Ви ж розумієте, контрактна служба в армії – це добре, але це може дозволити собі багата держава. Тому що військовим треба добре платити, щоб вони були справжніми військовими. А якщо вони одержували, в принципі, копійки, і не було вже регулярної тої армії, яка призивалася, і була техніка розпродана, знищена, ну то ясно річ, що оборонятися другій за силою армії в світі, враховуючи, російська армія поступається за своєю силою кількісно, якісно тільки американська армія. Жодна європейська держава не може встояти перед цією армією. А ми встояли. Це свідчить просто про колосальний патріотичний потенціал і звичайно, те, що нас підтримав світ. Це треба віддати належне, що Путін розраховував на те, що він же кидав такі камінці, подивився, а як з Грузією вийде? Ну, погавкали, ну і все. Ну, і з Україною так само буде. Ну, але там є великі прорахунки, що Україна – це не Грузія, це велика держава, яка на підйомі творення нації. І завдяки Путіну ми маємо сьогодні нової якості українську націю. Я її не ідеалізую, там є багато проблем, але вона вже народилась, і вже її ніхто не зможе знищити. Якщо повернутися до питання Путіна, чи ви кажете, що війна вже закінчується, чи дійсно змінив Путін свої плани відносно України? Ні, не змінив, звичайно. Він не змінив, але він зрозумів, що нічого він зараз зробити не може. Далі все залежить від нас. Далі залежить, треба створювати сучасну армію. У нас є потенціал, у нас є освічені люди. Сьогодні в армії треба не просто людина, яка вміє стріляти з автомата. Сьогодні треба людина, яка має відповідну підготовку. Коли я служив в армії, це, власне кажучи, починалося. І от я пам'ятаю, що коли я служив в ракетних військах, дуже високоточних, це був Первомайськ, це були ті ракети, які лякали весь світ. І от, скажімо, мій призив, нас призвали, я призивався з Одеси, у нас не було жодного солдата, який би не мав середньої технічної освіти. Тобто, розумієте, там просто так здоровий хлоп вже не грає. Вони, їх можна використовувати десь. Тому армія повинна бути високопідготовлена. Армія повинна володіти зброєю найточнішою, найсучаснішою. Чому от інколи кажуть, от якби нам американці дали надчутливу техніку, і ми б зразу... Та перемогли. Ні, це треба рік вчити людей. Ви розумієте, до такої складної техніки я працював на такій, ну не такій, це було вже скільки, 30 років, більше 40 років, мабуть, як я служив в армії. Ну то ми вчилися, нас вчили, і досить довго, це дуже непросто було освоїти цю техніку. А ця техніка сьогодні, це вже зовсім інша якість. Тому все залежить тепер від нас, чи ми з цього винесемо правильний урок, що без сильної армії ми не можемо сподіватися на нормальний розвиток держави, тому що ми, принаймні, що добре, що ми тепер всі знаємо, звідки ворог реально є. Багато людей, скажімо, знали, але більшість думали, ну як так? Ну, Росія, ну і це справді. Ми були в одній державі. Ми разом, зрештою, в тих окопах тої Другої світової війни проти фашизму боролися. Ми все здавалося, це неможливо. Там багато українців живе. Але виявляється, можливо. Але сьогодні вже всі знають, звідки чекати небезпеки. І тому я сподіваюся, що ми з цього зробимо правильні висновки.
Чи правильно зробило керівництво країни, коли відмовили свого часу від ядерної зброї? На вашу думку, от, на мою думку, правильно. Це дуже контроверсійно, особливо в сьогоднішніх умовах, коли звучать голоси, давайте відновимо ядерну зброю. Люди не розуміють, що володіння ядерною зброєю вимагає колосальних фінансових затрат, колосальних, несумірних навіть з тим, що ми витрачаємо на всю армію. Потім це достатньо небезпечна річ, яка може, погано закінчитися завжди. Є інший шлях. Ви ж розумієте, що яка-небудь маленька Естонія, чи там Голландія трохи більша, чи навіть Велика Франція, скажімо, вони покладаються не на наявність ядерної зброї, вони покладаються на договір про колективну безпеку. Є договір про колективну безпеку НАТО, який це оборонна структура, між іншим, це не наступальна структура. Я думаю, що нам треба рано чи пізно вступати в НАТО. Це не так швидко можна вступити, там треба виконати багато умов. І тоді ми можемо бути спокійними, що і без ядерної зброї ядерна держава Росія не піде на Україну, тому що тоді всі країни НАТО зобов'язані захищати Україну. Це єдиний шлях. А відновити, це популізм. Це просто люди не розуміють, які у нас немає таких ресурсів, і я не знаю, навіщо це потрібно, коли є інші способи забезпечити безпеку. Розкажіть, можливо, про свій візит на Львівщину. З ким вдалося зустрітися і поспілкуватися? Чи цікавими були ці зустрічі? Цікаво. Хоча я не є політик, але вперше за всі ці роки я прийняв пропозицію стати довіреною особою кандидата в народні депутати. А хто це є? Це є Данило Лубківський, львів'янин, який закінчив тут школу, закінчив університет. Зараз він є заступник міністра зовнішніх справ, міністра іноземних справ. З Данилом ми познайомилися в той період, коли він пішов з посади дипломата, з державної служби, і це сталося зразу, коли прийшов до влади Янукович. Я вже тоді звернув увагу, сміливий крок людини, яка, знаєте, дипломат, він працював в Нью-Йорку, вже здавалося б, людина, яка має вагу, і це кар'єрний дипломат, це нормальна, привілейована навіть частина суспільства. І раптом він іде. І потім він співпрацював з групою «Перше грудня», до якої я належу, і львів'яни, до речі, Ігор Рафаїлович Юхновський належить, так само Мирослав Маринович, це львівські наші члени. І він почав з нами співпрацювати, і ми, коли мала бути підписана угода про асоціацію Януковичем у Вільнюсі, угода про асоціацію з Європейським Союзом, і вже ніби всі чиновники зрозуміли, що президент сказав, Пахан сказав, то можна дозволяти, бо ми намагались їздити по східних областях, Донецьк, Луганськ, Харків, Одеса, Дніпропетровськ, нам не дозволяли. Тобто ректори, ми хотіли їздити в університети, щоб розповідати про наше бачення майбутнього України. Ректори всі казали, ви знаєте, навчальний процес, ми не можемо, це вони мені казали, я 16 років очолював академію, все можна, це ж... Але тоді дозволили. І от ми тоді з Данилом були в Харкові, були в Донецьку, були в Луганську і були в Одесі. І я побачив, ви знаєте, найкраще людину побачиш в ділі. Тому що говорити всі ми вміємо, обіцяти що-небудь. Я побачив, як працює Данило. І я був, знаєте, просто радий. Тому що, фактично, якщо говорити високими словами, збулася мрія мого життя. Я завжди вважав, що оце покоління
перше покоління незалежної України. До якого він належить? Це молода людина. Це воно повинно бути іншим, воно буде іншим, і саме воно побудує реально, ну, скажімо, ефективну українську державу. Не моє покоління, не попередники. Тому що ми всі були і лишаємося інфікованими комуністичним минулим. І навіть найбільші дисиденти, я колись мав розмови з цього приводу, скажімо, із Чорноволом, і казав, та ми всі інфіковані. Не треба казати, що з піонерів хтось боровся там з комуністами. Це неправда. О. Інша річ, як там далі повертали, все це правда. Але всі ми, на жаль, маємо за собою таке минуле, яке не дає можливостей реально розвиватися як політикам. А це покоління справді уже інше. Я щасливий тим, що я кожен день працюю і з такими молодими людьми. Один з них – це Данило Лубківський. Я вважаю, що це дуже перспективний політик, дуже освічений політик, політик, якого вже знають у світі, політик, який може дуже багато зробити для майбутнього України. І тому я погодився, і, власне кажучи, ці зустрічі, які у нас відбулися в політехнічному університеті, в університеті Франка, зустріч з представниками молодіжних організацій Львівщини, у Пустомитах, в селах Пустомитівського району. І те, що говорив Данило Яневський, мене ще більше утверджує, що я правильно зробив. Він не обіцяє. Пропоную продовжити розмову після перерви. Це програма «В об'єктиві». Залишайтеся з нами.